планувалося. Коронавірус змінив наші з вами плани. Я буду з вами сьогодні говорити про соцмережі, про тренди діджитал. Можете поправляти мою українську мову, тому що я тільки вчуся і роблю помилки. Коли хочете поправляти мову чи задавати питання, то пишіть в коментарях, що ви думаєте, що вас цікавить. Сьогодні я буду розповідати про нові платформи, про алгоритми, про тренди, про те, що може допомогти журналістам, активістам, теж людям, які працюють в комунікації, маркетингу, допомогти в роботі, в тому, щоб контент краще йшов, краще розповсюджувався. Найголовніша зміна, яка відбулася за останні пару років, це зміна споживання контенту. Коли раніше, останні 10-15 років, люди йшли на Фейсбук, на Інстаграм і через це формувалися якісь фільтр бульбашки, зараз люди повертаються до епохи неалгоритмічних мереж. Мереж, в яких контент розповсюджується лінійно. До прикладу, Facebook чи Instagram, він завжди визначає ваші інтереси, визначає пости, які вам подобаються, визначає сторінки, які ви лайкнули, малює ваш профіль, і так формується ваша стрічка новин. Люди втомилися від цього, вони втомилися від залежності до алгоритмів, і вони зараз хочуть підписуватися на конкретні канали. На цій картинці, що ви бачите, на горі це World Wide Web, так? Це публічний простір. Це сайти, це відкриті сторінки на Фейсбуку, Інстаграмі, це теж якісь там підписні листи, до яких всі мають доступи. А Deep Web – це ця частина інтернету, яка недоступна кожному. І в цій частині інтернету люди мають більше приватності. І вони мають контроль над ситуацією і над тим контентом, на який підписані. Це, що під Deep Web, це вже Dark Web, це вже нас не цікавить. Dark Web, там продають наркотики, зброю, організують терористичні атаки. Тому ми з вами говоримо тільки про Deep Web, про цю частину айсберга, яка невидочна, але дуже важлива. Алгоритмічні і неалгоритмічні мережі. Цукерберг в 2011 році він сказав, що ми спробуємо будувати мережу для значимої meaningful conversations. І він сказав, що алгоритми Facebook будуються на так званих social graph. Поміж кожною людиною є якісь зв'язки, якісь відносини, хтось з кимось частіше зустрічається, хтось з ким комунікує кожного дня, а хтось взагалі зустрічається дуже рідко чи випадково. І алгоритмічні соцмережі, вони дають рейтинг. Кожному посту, кожної картинці, кожному відеоролику, який ви публікуєте, присвоюється рейтинг. Він називається EdgeRank. І на основі цього рейтингу і формується стрічка. Люди, з якими ви часто комунікуєте, будуть завжди на самому версі вашої стрічки. Ті, з ким ви нерегулярно і з ким у вас небагато спільних друзів, вони або не будуть з'являтися в вашій стрічці, або будуть набагато дуже-дуже нижче. Неалгоритмічні мережі – це що? Це телеграм-канали, це WhatsApp-групи і чати, це підписки і це нотифікації, сповіщення. Коли, до прикладу, людина заходить на ваш сайт, підписується на сповіщення, і потім медіа, журналісти, організації можуть вислати до цієї людини сповіщення на мобільний телефон чи на сайт. Гіпертаргетування. Я би тут взяв приклад з російської пропаганди, так? Коли 3-5 років тому Russia Today була таким великим брендом, всі цю Russia Today обговорювали, слідкували, що вони там постять. Зараз ситуація змінилася. Зараз замість того, щоб інвестувати в Russia Today і в Спутник, вони створюють багато маленьких, небрендованих каналів, які трудно відслідкувати і які орієнтуються на вузькі нишові групи. Зараз час не великих і потужних, а маленьких і багато яких. Не мало і потужні, а багато і малих. Ті, які персоналізовано досягають, доторчають, доходять до певної аудиторії і не спробують покрити всіх. Ми все ще живемо в розумінні, що Фейсбук – це весь інтернет, це всі мережі. Фейсбук став якби синонімом інтернету. І
коли ми говоримо, що там запости щось, люди відразу думають західоцентрично, що інтернет – це Фейсбук. Але коли ми подивимось на динаміку, за останні 5-7 років багато нових платформ з'явилося. І зміни в інтернеті, зміни в цифровому просторі відбуваються набагато швидше, ніж це було раніше. Раніше як було в 20 сторіччі? Було телебачення, там 20-30 років, радіо розвивалось там 40-50 років. Зараз кожна мережа має свій початок і свій кінець. До прикладу, Snapchat. Snapchat з'явився майже 10 років тому, мав період інкубації, там 2-3 роки, досягнув свого пику, і зараз він спадає, він втрачає ринки, втрачає користувачів, і уступає TikTok і уступає Instagram. Візьмемо Україну. Давайте подивимося, що люди скачували в лютому в Україні, які месенджери і які соцмережі. Звісно, що Instagram і Facebook будуть на першому місці серед Android-юзерів, але, що мені здається, Facebook вже в Україні перенасичений. Війти в Facebook з новим проєктом, з новою медіа-організацією, з ініціативою чи з брендом дуже складно, майже неможливо, тому що ринок вже поділений. Вже є капітал, вже є конкуренція, люди вже вирішили, кого читати, на кого підписуватись. Але в Інстаграмі ще не до кінця. В Інстаграмі вже теж є якась насиченість 70%, 80%, але ще є якась можливість з новою ініціативою, проєктом чи каналом війти. Але що найцікавіше, це TikTok. TikTok зробив революцію не тільки в Україні, але во всьому світі. За 2 роки TikTok з абсолютно невідомої аплікації став головною соцмережею для молодих людей. TikTok почався в Китаї в 2016 році, теж, як і у нас, для молоді. 16-20 років користувачі приходили в TikTok, робили смішне відео. Але зараз в Китаї середній вік TikTok 30 років. Люди, які користуються TikTok, ростуть і теж підтягують покоління своїх батьків, друзів. Кожна мережа, як і Snapchat, які починалися як мережі для молоді, вони становляться мережами для всіх, тому що молодь задає тренд. Коли ви хочете зрозуміти, що буде популярне за рік, 2, 5, слідкуйте, куди йде молодь, що вона скачує, на які канали на YouTube підписується. І спробуйте переймати, спробувати і обов'язково експериментувати. Коли ми подивимось направо, так, там і месенджери, і соціальні мережі в одному місці зібрані. І ми бачимо, що Viber на першому місці. І я би тут сказав, що Viber, що Україна і Білорусь – це останній оплот Viber в світі. Тому що весь світ вже перейшов на платформу Facebook, на WhatsApp, на Facebook Messenger, і тільки в нашому регіоні Viber ще живий. І оскільки Viber'ом користуються люди старшого покоління, які, як правило, дуже лояльні до платформи, яку вони вибирають, вони багато часу там проводять. Я думаю, що Viber ще 2, 3, 5 років буде триматися на версі. Але вам треба вирішити, чи розвивати свою присутність в Viber'і, де збільшує старше покоління, чи йти в Telegram, де більше гіпстерські організації, ініціативи, медіапроєкти виживають. Telegram більш новаційний для людей, які не погоджуються там з статус-кво, які хочуть зміни, чи Viber для людей, які привикли до традиційної комунікації. Viber – це такий міст поміж класичною соцмережою і поміж новими медіа. Ну і далі ви вже бачите, що там є і ВКонтакті, і Однокласники, і навіть блокування в Україні цих мереж, вона не принесла півної відмови, півного переходу і відмови від цих платформ. Месенджери. Я думаю, що месенджери – це головний тренд не тільки 2020 року, це тренд на десятиріччя. Люди користуються месенджерами не тільки для приватної комунікації,
але користаються для самореалізації. Месенджери створюють можливість будувати якісь групи. В Телеграмі дуже популярні чатики якихось фахівців з якоїсь сфери. В Вайбері створюють групи сусідів чи якихось там батьків класу. В WhatsApp є чатики. До прикладу, Washington Post зробили чатик для своїх підписників в WhatsApp. Зараз 3 месенджери, як ви бачите на екрані. Ці 3 месенджери – Facebook, Instagram і WhatsApp – вони збираються зробити одну аплікацію. І ця аплікація буде схожа на це, що ми зараз маємо в Телеграмі. Там будуть теж канали, теж буде підписка. Ви бачите, що вам щось не подобається, ви відписуєтесь. Класно, якби краса месенджерів в цьому, що люди дуже лояльні. Ці, які підписались, вони, як правило, читають кожний пост. Вони часто шерять. Коли вони підписуються, це відразу вже відзнака лояльності. Але теж є дуже швидка міграція. Коли ви в месенджері робите свій канал, і коли ви починаєте постати щось, чого люди від вас не чекають, або навпаки, спробувати покрити всі теми, люди відписуються, тому що люди хочуть отримати конкретну інформацію. Час порталів, які покривають все, минув. Люди підписуються, щоб читати. Коли вони люблять манікюрні салони. Коли вони слідкують за корупцією в Україні, вони підписуються на бігус і схеми. Коли вони хочуть точно дізнатись там розклад погоди на завтра чи ситуацію з коронавірусом, вони шукають конкретні канали, які спеціалізуються на тім. І навіть коли ви традиційна медіа-організація, вам теж варто подумати над каналами, які не спробують писати про всі новини. Немає сенсу. Можна зробити канал, звісно, для breaking news і писати все, що в breaking світі, в регіоні, в вашому місті. Але краще збудувати екосистему каналів на різні теми і на різні цільові групи. Ну, коли ми подивимось на карту світову, так, це, що я казав про Viber як головну платформу месенджера в нашому регіоні, то WhatsApp, до прикладу, навіть в Росії зараз найбільш популярна платформа. Але WhatsApp теж розуміє, що треба розвиватись. Так? І, до прикладу, в цьому року ми чекаємо, що і WhatsApp, і Facebook Messenger, і Telegram запустять багато нових фішок. До прикладу, будуть лайвстрими, відео-лайвстрими, аудіо-лайвстрими на месенджерах. З'явиться можливість відеоконференції. Може бути навіть ситуація з коронавірусом підштовхне ці медіакорпорації, щоб вони експериментували і залучали своїх людей в різні способи. Тому що всі борються за увагу, за час, який ви проводите. У людини 24 години на добу, з їх людина може проводити від 3 до 10 годин в мобільних аплікаціях. І всі ці аплікації, і месенджери, і гри, і розвага, і тіндери, вони борються поміж собою. А потім на кожній платформі ви ще боретесь з іншими каналами, з іншими медіаорганізаціями, які теж створюють контент. Групи і чати. Коли ви хочете війти на Facebook чи на Instagram, я би тут порадив не входити традиційною сторінкою, а подумати про групу по інтересах. До прикладу, Радіо Свобода в Білорусі має головну сторінку, там 140 тисяч підписників, але теж є 4 групи по інтересах. Тільки жінки, тільки про літературу, тільки про мову і тільки подкасти. І ці групи висегментовані з загальної аудиторії, вони збирають фанатів конкретного дискурсу, чи теми, чи інтересу. І там вже з'являється контент не тільки від Радіо Свобода, але від всіх підписників цієї групи. І завдання Радіо Свобода в цій ситуації тільки слідкувати, щоб не було спаму і флуду. Агрегатори. Це дуже цікаво. В Америці була дискусія декілька місяців тому в Новому Орлеані на конференції ОНА. Звідки цей шалений ріст Reddit?
Reddit – це форум, де люди просто діляться якимись картинками, прикольними мемчиками, жартами, і потім стрічка коментарів. Це мережа, куди люди приходять не щоб прочитати своїх друзів, а щоб обговорити щось цікаве в світі. І для медіа чи активістів можна слідкувати за хайповими темами, чи знаходити прикольні речі для контенту. Коли щось становиться популярним зараз в Reddit, в Америці, то дуже незабаром це теж стане популярним в Європі. Глобальний простір, глобалізація через дигіталізацію нас всіх об'єднала. Так? І люди, які, до прикладу, не слідкують за подіями в Америці чи за трендами в Америці, вони можуть дізнатися про ці тренди через вас. Медуза, до прикладу, все підглядує, підкрадає, запозичує у заходніх медіа, а вже східні медіа, українські, білоруські, російські, дивляться, що там робить Медуза. Всі ідеї вже існують, все вже створено. Все, що нам треба робити, це підглядати, що найкраще працює. До прикладу, Reddit послужив джерелом цього так званого Grumpy Cat. Ну, кита, який там дуже злосно завжди дивився на людей. Всім здавалося, що він злий, він нещодавно помер, на жаль. Але його просто знайшла одна людина, мій знайомий, він знайшов його на Reddit і почав його рекламувати через Twitter. Його так всі полюбили, і кота, і цього інфлюенсера, який цього кита розрекламував. Тому шукайте якісь речі, які можуть стати мемами, і будуйте, користайтеся іми. І теж хайпите, коли ви бачите, що є хайп. А друга, зліва ви бачите, це Укрнет. Це український приклад агрегатора, який став самостійним порталом. Люди вже не йдуть на перше джерело. Люди не чекають, люди не хочуть іти, чи шукати, чи прикладати намагання. Вони вибирають місця, де їм все на сподочку поднесено. Вони йдуть на Google News, на Яндекс News, Яндекс заблокований в Україні, але в інших країнах Яндекс дуже популярний, чи Mail.ru News популярний. Вони йдуть в Mozilla News чи Chrome агрегатор, і вони там дивляться всю картину дня. Укрнет – це приклад, це найкращі, найголовніші події зібрані в одному місці. Дуже комфортне, і коли ви хочете будувати медіа-присутність, то треба співпрацювати з агрегаторами. І звісно, що Google найважливіший партнер і друг в цій справі. Нові платформи. В цьому року просто якийсь бум на різні платформи, в яких можна публікувати і відеоконтент, і текстовий контент. TikTok, Byte, який запустили пару тижнів тому, Lasso, який мусив вбити TikTok, але Facebook признав, що Lasso не вдався і може і не вдасться побити успіху TikTok. Mixer, Reels, WT і Giphy. Я вам розповіду про кожну з цих платформ. Давайте-ка перше. TikTok і Lasso – два найголовніших конкуренти. Два цілюють до молоді. Дві платформи відео. Короткі відео з багатим інструментарієм для контенту. Зараз нам, медіаорганізаціям, дуже складно зрозуміти, як іми користатись. Тому що, здається, там всі танцюють, всі танчать, всі там жартують, кривляються. Але як серйозним організаціям там бути? Спокійно, робіть це, що ви робите на інших платформах, тільки в формі придатної до цього нового світу. Ви не можете робити лайвстрім, як ви робите на традиційному телебаченню, на Тіктоку. Але ви можете цей самий контент перепакувати під Тікток, вибрати іншу музику, вибрати інші ефекти. Lasso – така сама ідея. Lasso спробує через Instagram витягнути молодь на їх платформу, але поки що їм не дуже вдається. Там є декілька сот мільйонів підписників на Lasso, але він не може вирости, я не думаю, що він стане топ-платформою в світі. Зараз ми дивимося тут, це Twitch і Mixer.
Twitch – це платформа для стрімів ігор комп'ютерних, а Mixer – це альтернатива Twitch, яку запустив Microsoft. І коли раніше там було заборонено стримити що завгодно, окрім комп'ютерних ігор, зараз на цих платформах громадські організації, журналісти складають конструктори Лего і розказують про якісь там важливі теми. Ви просто можете, або я бачив, до прикладу, два політики сидять, грають в шахмати і спілкуються про майбутні вибори. В Америці організації недержавні теж якусь там стрімять гру, чи Fortnite, чи щось і розповідають про прави LGBT. Все питання креативу, креативного вирішення. Третя частина – це Snapchat і це Threads, а зараз ще Instagram запустив і Reels. Теж сервіс для коротких відеоповідомлень. Snapchat може бути і вмер, але після себе покинув дуже багато спадщину, дуже багато якихось проєктів і ініціатив, не тільки сторіс, але теж формати відеоповідомлень. І зараз всі інші медіаорганізації і дигітальні платформи спробують переймати успіх Snapchat. Ну і останнє – це Tinder, який я тут трошки закриваю. Tinder розуміє, що втрачає ініціативу в світі. Він уступає Мамбі, уступає Баду. І він починає працювати з іншими групами цільовими, зі старшим поколінням. І він додає різні фішки, в тому числі для публікації новин. Це все я кажу для того, щоб ви зрозуміли, що все змінюється. І коли зараз тік-током користаються молоді люди, це ще не значить, що так буде завжди. Тік-ток може перетворитися за пару років в однокласники, і там будуть сидіти, працювати пенсіонери, танцювати чи записувати відеоролики. Просто слідкуйте за трендами і дивитесь, що вам може придатися в роботі. Reels. Reels – це Instagram-проєкт для коротких відео, це як відеохостинг, щось середнє поміж Ютубом і Тіктоком. І ідея, Instagram хоче всю свою базу клієнтів перетягнути на Reels. І він дає можливість додавати якісь VR-ефекти, AR-ефекти. Його зараз запустили в Південної Америці, в США, але дуже незабаром він буде теж і в нашому регіоні. WT Social – це платформа від засновника Вікіпедії. І на цій платформі немає багато графіки. Я би сказав, це просто якась протилежність Тік-Току, де все крутиться, вертиться, скаче і грає. На WT Social це текст, дискусії, коментарі. Зараз ця платформа тільки по реєстрації. Є платна підписка, коли ви хочете читати більше людей. Ви підписуєтесь не просто на людей чи сторінки, ви підписуєтесь на теги, на теми, які вас цікавлять. І потім ваша стрічка формується з новин, з обновлень по цій конкретній темі. Дуже класна платформа для тих, хто любить серйозні розмови, серйозні дискусії, обговорити політику, новини, економіку, соціальну сферу. Це не супермолодіжна мережа, але ця мережа для тих, хто продукує серйозний контент. І я думаю, що це ідеальна мережа для громадських організацій. Byte стартував пару тижнів тому, і його зробили засновники Вайна. Vine – це сервіс мікровідео. Він був дуже популярний років 5 тому. 5 секунд відео максимум. Відео крутяться нон-стоп. І що можна сказати за 5 секунд? Це може бути або щось смішне в стилі мемів, або щось дуже коротке, типу важливої чи прикольної цитати. Byte – це реінкарнація Вайну. Такий самий принцип – короткі, прикольні відеоролики і багатий, великий інструментарій, щоб ці ролики зробити крутими, гарними, прикольними, смішними. MyListery – це якби такий трошки не супертренд, але просто приклад, що платформи можна будувати і не маючи нічого. До прикладу, Кадирова викинули з Інстаграму, я навіть не знаю за що, але заслужено. І Кадиров попросив чи перейшов на платформу MyListery.
Це російська платформа від російських розробників. Я думаю, що навіть і друзів Кадирова. І Кадиров привів всіх своїх інстаграм-підписників на цей MyLister, який є копікатом, просто 100% дубляжом Інстаграм. А разом з Кадировим прийшли всі останні чиновники, офіційні особи Російської Федерації. І мені здається, навіть аккаунт Медведєва є на цій MyLister і постить картинки з його постполітичного життя. Байт я пропущу. Тік-Ток. Тік-Ток зараз в світі найбільш скачуваема платформа. Не тільки серед молоді, серед всіх. Всі масово експериментують, спробують там щось робити. І тут немає універсального рішення. Тік-Ток, він не подається поясненню. Алгоритми дуже складні, але дуже персоналізовані. Люди, які стоять за Тік-Током, роблять платформу Тоутяо. Це платформа, яка персоналізує новини під споживача. Коли ви читаєте протягом якогось часу новини про політику, то ця платформа починає вам більше і більше показувати схожих новин. І TikTok користається цими алгоритмами, і він протягом 2, 3, 4 тижнів формує ваш портрет. Портрет, що ви любите, куди ви ходите, чим ви цікавитесь. І на TikTok немає такого, що хронологічна стрічка. Він навіть не завжди показує вам тих, на кого ви підписані. Він показує вам багато-багато тредів. Один тред може бути по музиці, яку ви лайкнули чи яку ви перепостили. Один тред може бути по локації. Коли ми знаходимося з вами в Києві, то TikTok почне нам показувати більш відео, зроблених теж в Києві, або яких запостили люди, в яких стоїть Київ як перша локація. Окремий тред – це хештеги. Це єдина платформа, яку я знаю, де хештеги насправді працюють і використовуються юзерами. Хештеги можуть бути тематичні, можуть бути кампанії, тому багато яких комерційних брендів користуються TikTok хештегами. Ну, ви бачите, що медіа, там Радіо Свобода чи NBC News присутні на TikTok. Деякі відео Радіо Свобода білоруської редакції набрали понад 1 мільйон переглядів. І це не смішне відео. Це відео про те, що в гуртожитку протікає стеля, відео промови виступи Лукашенки, і люди обговорюють, має право Лукашенка, правду каже чи неправду. Найпопулярніше відео – це весілля гусів. Є пару родин в Білорусі, які тримають гусів, і вони їх там одружили, і це відео набрало понад 3 мільйони переглядів во всьому світі, і 21 тисячу шерів, 300 тисяч лайків. TikTok, звісно, це платформа жіноча, поки що. Але це не значить, що це не зміниться незабаром. Тому що все швиденько розвивається. І коли раніше зміни відбувалися раз на рік, на 2, зараз все відбувається раз на 3 місяці. І тому, коли ви будуєте стратегію присутності на нових платформах, то ви повинні точно розуміти, перегляд цієї стратегії треба робити часто, якнайчастіше. Ну, це відео з тими гусями, про яке я казав. Відео завирусилося. На TikTok є такий принцип. Спочатку він показує це відео найбільш лояльним підписникам, потім він показує людям, які знаходяться в вашій локації, до 10 тисяч осіб може його подивитись. А потім, коли модератори його опровять і побачать і подивляться, що є потенціал в цьому відео, то він почне його пушити і показувати всім. І навіть людям в інших країнах. Ну, або тут відео, що мій батько робить про білоруську мову. Він записує такі короткі ролики про те, як білоруською сказати це чи інше слово. І для молоді, яка сидить в TikTok, це насправді відкриття. І дуже цікаво, і багато лайків і переглядів. Ясно, що коли TikTok стрельнув, то всі почали його копіювати, і Яндекс запустив слой, Snapchat запустив свої ефекти, дуже схожі на TikTok, і Google хоче теж гратися на цьому полі. Кожна платформа має свій вік. Це змінюється теж. І ми зараз бачимо, що наймолодші
коли вони зараз сидять в Тіктоку і на Ютубі, незабаром вони, коли туди прийдуть старіші, їх батьки, молодші будуть шукати нові місця, де їх світ, де батьків немає. Кожне нове покоління протестує проти покоління батьків. Як тільки в Україні люди, коли заблокували Однокласники і ВКонтакті, пішли в Фейсбук, молодь почала втікати з Фейсбука на інші платформи. Потім старші почнуть приходити на платформи, де сидять молоді, і молодь буде шукати нові. І люди, які створюють платформи, будують алгоритми і культуру цих платформ, вони це знають. І YouTube, до прикладу, дуже сильно еволюціонував за останні декілька років. Про це, як можна використовувати платформи і для добрих цілей, і ні. Ці 3 проєкти належать Russia Today. Або Russia Today має там якусь долю, або вона їх запускала не безпосередньо. Але просто це приклад на те, що пропаганда теж знає, як користатися цими платформами. Ми сьогодні з вами говоримо, як користатись платформами для добра, для добрих змін, для демократизації. Але пам'ятаємо, що є теж і в світі ігроки, які хочуть з нами зманіпулювати, які користаються іми для дезінформації. І найкращий приклад – це телеграм-канали, де немає підзвітності. Кожен може створити канал і пускати дезінформацію чи якісь там зліви, публікувати брехню. І так насправді ніхто не може їх сконтролювати. А ці 3 проєкти створені Росією для пропаганди на Заході. Це Soapbox, Wosta, In The Now. Це проєкти, створені спеціально для Інстаграму і для Фейсбуку. Я про це вже казав, що пам'ятаємо, що за місто великих і потужних думаємо про мало і багато. І будуємо, коли ми входимо на нові платформи, нам навіть можна чомусь повчитися у цього, як це роблять пропагандисти. Тому що вони, замість того, щоб робити якийсь там центр дезінформації, вони роблять багато центрів, які один одного ширять. І коли б цю філософію ми могли теж перейняти, адаптувати для розповсюдження новин, справжньої інформації, чи нашої адженди, наших поглядів, то було б менше брехні в інтернеті і на соцмережах. Користаємось інфлюенсерами. Люди менше і менше довіряють брендам, і тому більше і більше небрендованого контенту робиться в мережах. А інфлюенсери – це люди, які мають групу фанатів, а часом і фанатиків. І ці інфлюенсери, вони можуть бути нашими партнерами не тільки в якихось там кампаніях чи проєктах, але теж в промоції якогось соціального дискурсу. Коли ми робимо кампанію громадську, нам обов'язково треба залучати інфлюенсерів. До прикладу, GlobeSec словацька недержавна організація, вони залучили інфлюенсерів, щоб боротися з дезінформацією. Протягом 2 тижнів словацькі інфлюенсери брехали один на одного, атакували в Ютубі, а потім разом сіли, записали відео і казали: слухайте, ми вам брехали цілий місяць, ви нас ненавиділи, ви відписувались, погрожали нам смертю, але ніхто з вас навіть не спробував перевірити цю інформацію. Будьте обережні, перевіряйте, що вам кажуть. І ця компанія просто шалено розійшлася, всі медіа в Словаччині і не тільки про це написали. І це просто приклад, як до громадської діяльності можна залучити тих, хто ніколи громадською діяльністю чи журналістикою не займався і кому це не цікаво. Про модні фішки. Модні фішки, до прикладу, перша, тут Double Take я написав, це нова програмка, яка зроблена спеціально під нові айфони і самсунги, на якої ви можете, я вам зараз покажу на телефоні, ви можете одночасно записувати сторіси, чи відеоролики, чи стріми з 2 камер. От, коли я тут вам... Він знімає одночасно верхньою камерою і нижньою камерою. Я можу, до прикладу, знімати себе, тут складно показати, знімати себе і знімати камеру
заднього виду, що відбувається. Коли я хочу зробити стрім з якихось протестів, люди будуть бачити моє обличчя і будуть бачити теж це, що я знімаю. DoubleTake безплатний, наскільки я знаю. І він спеціально зроблений був під айфони останні і останні моделі інших смартфонів. YouTube ком'юніті, Facebook Eagle Live, я зараз про кожну з цих фішок окремо розкажу. Сторіси. Сторіси прийшли зі Snapchat. Сторіси – це короткі 15-секундні ролики, але сторіси так швидко еволюціонували, там з'явилося так багато різних елементів, люди так швидко до їх привикли, що зараз сторіси з'являються на всіх платформах. Сторіси є на Інстаграмі, є на Фейсбуці, є на ВКонтакті. Твіттер запустив сторіси в Америці тиждень тому. І незабаром вони будуть теж на LinkedIn, вони вже є на Ютубі. І поки що люди тільки привикають до сторіс, але на Ютубі. Але вони незабаром будуть користатись теж попитом. І коли ви хочете попіарити ваш контент, або просто розповісти бекстейджі, як робляться новини в вашої редакції, сторіси – це найкращий інструмент, щоб це зробити. І незабаром теж обіцяє Google, що сторіси будуть з'являтися під пошуком Google. Коли ви входите в Google, там будуть відразу такі вертикальні сторіс. Тому, коли ви хочете оптимізувати свою редакцію, вже зараз шукайте людину, яка буде вам робити класні і гарні сторіси. В Твіттері в Америці сторіс, Твіттер вже виглядає так. Ми бачимо це теж копію інтерфейсу Інстаграму 2 роки тому. І коли ви кликнете, ви можете бачити обновлення. Я думаю, що сторіси – це телебачення 21-го сторіччя. Люди не встигають втомитись від 15 секунд. У їх все міксовано. Вони підписуються там на своїх 500 друзів, і там є 500 друзів і 100 медій чи організацій, які вони люблять або які підтримують. І у їх просто мікс інформації і від приватних друзів, і від організацій, на які вони підписані. На YouTube сторіси теж можна подивитись через вашу мобільну аплікацію. Зараз сторіси на Інстаграмі набирають майже 10% від ваших підписників в середньому будуть дивитись ваші сторіс. На YouTube це 2-3%. На Фейсбуку теж 2-4% від підписників. Але це буде збільшуватись дуже швидко. Сторіси бувають різних типів. Сторіс – це не тільки стендапи, коли ви знімаєте самі себе. Сторіси – це не тільки якісь там нарізки новин. Сторіси можуть бути і короткі вокс-попи, це може бути едютеймент. Коли це в прискореному режимі, то можна і якийсь експлейнер теж вкласти в 15 секунд. Головне, щоб це було інтерактивно, весело і кольорово. На білоруської редакції Радіо Свобода сторіси взагалі, яке робить Жанна Новік, моя колега, сторіси взагалі це якби такий іміджовий репутаційний продукт. Є багато людей, які приходять тільки, щоб подивитись сторіси. І в сторіси можна, користуючись елементами інтерактиву, опитуваннями, квізами, полами, можна теж грати з аудиторією, залучати аудиторію. Коли ви хочете бути вищі в сторісах, обов'язково додавайте інтерактивні елементи. Це завжди підвищує ваш рейтинг, і тоді ваші обновлення будуть першими в стрічці сторіс. В сторіс можна запаковувати спецпроєкти, в сторіс можна запаковувати складні інфографіки, можна запаковувати гри комп'ютерні чи якусь соціалку. Але головне, щоб не повторювалось, як виглядає контент. Є така річ, яка називається контентна сліпота. Люди, коли дивляться деякий час однаковий тип контенту, вони втомлюються. І вони потім просто його виключають чи промотують. Тому старайтесь, навіть коли у вас є шаблони, змінювати ці шаблони кожного місяця, кожного 2 місяці, щоб люди не втомилися. Шрифти змінювати, кольор змінюватись. Я знаю, що є брендбуки, є обмежування, але не дайте людям втомитись від
однаковості, від однакового стилю. І старайтесь робити вашу контентну сітку, мережу різною. Щоб не було, що там іде відразу 3 сторіс, потім знову 3 сторіс, там новини. Старайтесь змішувати 2 новини, стендап, опитування, гра, знову новина. Щоб люди, які дивляться, кожного разу був створений так званий вау-ефект. Що вони бачать наступне, так, і там вже з'являється якась там говоряща голова. Потім вони дивляться, там вже опитування. Потім там Зеленський, Лукашенко, Шмигаль, там хто завгодно. Головне, щоб постійно була зміна. І пам'ятайте, що дуже важливий буйний збільшений план. На сторіс немає загальних планів. Тому що люди дивляться з маленьких екранів телефонів, і вони просто не розберуть, що там в тих деталях, в маленьких там елементах цікаво дивитись. Є багато інструментів, щоб робити класний сторіс. Найкрутіша програмка – це Mojo. Там є деякі шаблони платні, деякі шаблони безплатні. Mojo дозволяє вам робити анімаційну графіку, якісь статичні, динамічні картинки, заставочки, промо-заставки для ваших новин, щоб ввести людей на сайт. Користайтесь програмами. Інструменти – це 50% вашого успіху. Я знаю, що всім подобається працювати в Adobe, Photoshop і Premiere. Але ви втрачаєте багато часу на те, щоб зробити всі слої, зробити весь таймлайн анімації, а потім це зрендерити все. Все триває. І коли ми працюємо в інтернеті, і коли ми працюємо в організаціях в Україні, до прикладу, у нас ніколи немає ані часу, ані ресурсу. Тому, коли щось може нам покращити життя, автоматизувати, ми можемо запланувати заздалегідь якийсь постинг, треба це робити. І більшість інструментів є в безплатному доступі. YouTube Community. YouTube Community був маргінальним ще декілька місяців тому, але в цьому році, в 2020 року, YouTube почав його піарити. І коли ви зайдете на вашу YouTube-аплікацію, то ви побачите стрічку, де буде останні відео, на які ви підписані, і будуть останні пости від сторінок, на які ви підписані. І «Голос Америки» чи «Радіо Свобода», «Настоящее время» має по 1000, по 2, по 3 тисячі лайків під кожним постом. Багато переходів. Люди користаються Ютубом як Гуглом і як Фейсбуком. Люди, які живуть в Ютубі, які проводять там багато свого часу, вони читають кожний пост. Це суперлояльна аудиторія. Я би сказав, коли у вас є багато підписників на Ютубі, будуйте присутність там, інвестуйте. Спробуйте постити різний контент, навіть цей контент, який ви створюєте для інших мереж, для Фейсбука чи Інстаграма. Робите лайви і на Фейсбуку, і на Інстаграмі. Є класна реч спліт-скрін, коли ви можете вивести ваших друзів чи підписників в живий ефір. До прикладу, ми включаємо лайв на Інстаграмі і кажемо, коли вам цікаво, чи ви там захворіли коронавірусом, позвоните нам в ефір. Ну, коли це можливо, звісно. І ви виводите людину на ефір. І інші люди можуть коментувати, задавати питання. Потім ви виключаєте цю людину, іншу включаєте. Інстаграм це дуже любить і ставить на саме початок стрічки. Завжди це пушить. Коли ви не знаєте, як конвертувати ваш Інстаграм в трафік на сайт, є така річ, називається LinkedIn Bio. Є ще LinkedIn Tree. Багато інструментів. Це такий бридж, це такий міст, коли людина переходить по лінку в опису вашого профілю, і там стрічка постів, як на Інстаграмі, але з лінком на ваш сайт. Умовно кажучи, це інструмент, який дає вам можливість створити сторінку, де картинки лінкуються до вашого сайту. Раніше ми писали як в Інстаграмі? Ми писали, з посилання в опису профілю. А зараз у вас буде одне посилання, завжди, стабільне, не змінюється. Просто люди на його клікають і вони читають статті. Люди, які приходять на Інстаграм, як і на Ютуб,
вони не ходять на сайти новин. Вони, як правило, чекають, що новини самі знайдуть їх. Так допомогіть їм знайти ці новини, користуючись LinkedIn Bio. Інстаграм-маски. Інстаграм-маски з'явилися нещодавно теж, тому що Інстаграм дозволив окремим інструментам Spark AR створювати по шаблонах маски для Інстаграму. І коли це українська редакція Радіо Свобода створила маску на Різдво новорічну, це було зроблено в цій програмі. Ті, хто вміють малювати, мінімально анімувати, зможуть самі розібратися в цій програмі. Як тільки ви створили цю маску, загрузили, завантажили на Instagram, у вас з'являється такий елемент. Так, тут з'являється такий елемент, таке обличчя. Це обличчя, воно вам показує маски, які є у цього каналу. Це фішка, яка дозволяє якось залучити теж і пограти аудиторію, гейміфікувати вашу взаємодію. Пару тижнів тому з'явилися опитування на Телеграмі. Фантастична річ. Раніше була яка проблема? Що ми маємо Телеграм, але ми не знаємо, читають люди, що вони думають. Зараз ви можете органічно додавати опитування. Пам'ятайте, де ви можете залучити, пограти з аудиторією, робити це. Що важливо для алгоритмів? Важливі коментарі. Більше. Раніше рахували перегляди, рахували лайки. Зараз найважливіше – це коментарі і розмір коментаря. Довші коментарі вище піднімають ваш контент в стрічці новин. Теж важливий час, який люди проводять на вашому пості чи на вашому відео. Коли відео дивляться 10 хвилин з 15, це набагато краще, ніж коли більш людей подивиться 3 хвилин на відео. Тому довгий контент теж можна постити, але будьте впевнені, що люди не втомляться, не занудяться і додивляться цей відеоролик до кінця. Коли ми можемо щось скоротити, скорочаємо. Але пам'ятаємо, що найважливіше – це утримати увагу аудиторії. Значення лайків взагалі спадає. Пам'ятаємо, що для алгоритмів важлива теж локація. І для постів на Інстаграмі, і для постів на Фейсбуці постимо там, де зробили контент. Коли ви сидите, у вас офіс, до прикладу, в Києві, а ви працюєте на редакцію Одеську новин, ваш контент не буде показувати одеситам, а його будуть показувати алгоритми в київлянам. Тому дуже важливо редакціям, які працюють в полі, налаштувати, чи зорганізувати, чи попросити своїх журналістів, щоб вони, маючи доступ до акаунтів, відразу запостили. Коли ми йдемо освітляти якийсь протест, ми відразу зробили сторіс і запостили звідси. Має значення це не тільки на Інстаграмі, але особливо на Тіктоку. Алгоритм показує цей контент тим, хто знаходиться в радіусі 10 кілометрів, потім в радіусі нашого міста і потім в радіусі країни окремої. Негативний фідбек теж має значення. На Ютубі це дизлайки, а на Фейсбуці чи на Інстаграмі це сховати цей контент. І коли люди будуть дивитися ваш контент, і вони будуть його приховувати часто, або будуть вибирати, я не хочу більше бачити цей контент в своїй стрічці, це буде вам мінус. Це рахується в статистику і це поніжує теж рейтинг сторінки, ви будете просто нижче. Взаємодії мають різну вагу, це я вам казав. Пам'ятаємо, що у кожної людини є запас тільки на одну дію. Вони або клікають на лінк, або коментують, або лайкають. І є пости, які ми робимо або для лайків, або для коментів. І пам'ятаємо, що в підводці ми повинні точно дати зрозуміти. Або ми хочемо від людини, за кого ви проголосували би, за Зеленського чи Порошенко. І люди пишуть в коментарях. А коли ми хочемо лайків, то ми робимо картинку і кажемо, ставимо лайки, якщо згодні, якщо підтримуємо. Але не сподіваємося, що буде і багато лайків, і багато коментарів. І пам'ятаємо те, що люди, які приходять в інтернет, в соцмережі, вони люблять побалакати.
Тому давайте зорганізуємо якихось ком'юніті-менеджерів, людей в нашої редакції чи організації, які будуть відповідати на кожний комент. Бо коли людина буде коментувати, а ви будете ігнорувати її коментарі, то наступного разу вона вже нічого не напише. І ваші рейтинги впадуть. Кожний пост має якийсь цикл життя. І перші години найважливіші. Тому, коли ви зробили пост, не відходьте від нього. Спробуйте відповісти на кожний коментарій. Кожна людина, яка вам щось напише, напишіть, а чому? А чому ви так думаєте? Спочатку кожний пост показується тільки найбільш лояльним людям. Ті, хто вибрали в закладки, вашу сторінку позначили, або вибрали see first, бачити першим. І коли ці люди лайкають і шерять, ці пірші, то тоді пост буде показуватися наступної групи. Це називається batch, batches of audiences. Він спочатку показується одної групі найбільш лояльним, потім менш лояльним, потім менш лояльним і потім менш лояльним. Коли кожен з цих пакунків аудиторії буде активно лайкати, взаємодіяти, буде коментувати, то пост буде набирати більше людей, показуватися іншим людям. Наше завдання – стати віральними, зробити віральний контент. А для цього треба, щоб кожна з цих груп активно була залучена. Є Дейл Карнегі, якого всі знають в пострадянських країнах, але в Америці його вважають найвеликшим шарлатаном сторіччя. Його завданням було з інтровертів зробити екстровертів. Так? І він вчив пострадянських людей, як комунікувати правильно. І у нього була така рада, що коли ви не знаєте, як підтримати розмову, просто повторіть останнє слово вашого співбесідника зі знаком запитання. До прикладу, людина пише, там вся ця влада скорумпована. І ви просто запитаєте, скорумпована? І людина така, мене почули, мене побачили, я важлива, мене відповіли. І людина напише, чому вона рахує, що влада скорумпована. Це такі фішки залучення, які вам здаються неважливими, але які супер прості в виконанню, які супер ефективно працюють, щоб люди залишали коментарі. Ну і просто приклад з України. У вас немає часу, є контент, ви просто повторіть останні коментарі. Я зараз буду вже переходити до запитань, але просто вам покажу цікаву річ про таргетування. Реклама має значення, але пам'ятаємо, що як тільки ви вступаєте на біржу реклами, а люба реклама, буст-пост чи буст-сторінки – це біржа. Ви конкуруєте з іншими медіа. Коли ви не комерційна організація чи медіа і починаєте рекламувати, вас система, бізнес-менеджер вважає вже клієнтом. І вони почнуть очікувати більше інвестицій, більших вкладань, ще більших грошей від вас. Тому я думаю, що коли ви маєте оригінальний контент, і коли ви можете не пушити, не бустити на Фейсбуку чи Інстаграмі, а оригінальним контентом здобувати коментарі і лайки, краще так робити. Не треба штучно набивати аудиторію. Дуже важливо, щоб це було органічно. Але коли ви комерційна організація, чи коли вам суперважливо пропушити якусь конкретну тему чи відеоролик, робимо це. Робимо обов'язково, але таргетуємо максимально вузько. І я думаю, що найкраще вибирати групу від 1000 людей до 20 тисяч. Наприклад, ми вибираємо людей, які живуть в Києві, цікавляться соцмережами, які знають англійську мову від 20 до 30 років. Так і отримається 20-30 тисяч людей. Коли ця група у нас сформована, ми заховуємо цю групу в наш бізнес-менеджер і налаштовуємо на їх рекламу. І краще мати 20-30 груп різних і кожний пост таргетувати на конкретних людей. Не треба таргетувати на всіх. І у нас є багато налаштувань в Фейсбуку. Ми можемо вибрати ті, хто любить скульптуру, хто любить музеї, хто любить танці. І навіть вони можуть не знати про це, що вони люблять танці, але коли вони часто постять сальсу чи бачату у себе на стрічці, система автоматично запише їм в портрет, в профіль їхнього аккаунту, що вони це люблять. І ви зможете їх таргетувати і
і ваш ефект від вашої реклами буде краще. І зараз в Америці і в Британії запустили теж таргетування політичне, коли ви можете вибрати ті, хто більш підтримує консерваторів чи лібералів. Теж можна таргетувати по зарплатах, коли люди заробляють більш, ніж середня, чи менше, ніж середня. І ви можете налаштувати, до прикладу, про пенсії, соціалку, бідність в регіонах, рекламу на людей, які насправді це переживають, яким це релевантно. Я буду трошки закруглятись. Будь ласка, я зараз візьму питання і хвилин 10 повідповідаю на питання. Зараз подивимося, що я зі слайдів пропустив. Я обов'язково ці слайди, які зараз показую на екрані, обов'язково їх вам передам. Може бути через нашу Facebook-групу, може бути через спільноту Digital Communication Network. Обов'язково, тому що найважливіше – це слайд з програмками, який я раджу використовувати, коли ви займаєтеся мережами. Але перед питаннями я б ще подивився на час постингу. Ви знаєте, що в світі є все поляризовано. Є аудиторія в діджитал світі, є аудиторія мобільних телефонів, є аудиторія десктопних комп'ютерів. І ці люди, вони поводяться дуже по-різному. Коли ми кажемо про контент і про медіаорганізації, то треба вважати, коли ви постите контент для кого. Коли цей контент – це довгі тексти чи довгі відеоролики, його краще запостити вранці чи вдень. Чому? Тому що люди сидять в своїх офісах. Ну, може, не зараз, коли тут карантин, коронавірус, але в нормальні часи. Вони приходять в офіс, їм немає чим зайнятися. Вони сідають за комп'ютери, починають дивитись там, читати тексти, аналітику, статті, дивитись відео на YouTube. А коли вони їдуть на роботу чи валяються вдома на дивані там перед телевізором зі смартфоном в руках, у них немає часу і бажання дивитись серйозний контент. Вони краще туди сприймають щось легке, щось смішне, позитивне. Тому плануйте так свій постинг, щоб для мобільних юзерів більше було софту, більш короткий контент, більш інтерактивний, де ви можете якісь залучення від аудиторії очікувати, а більш серйозне, там, де треба подумати і де вам потрібна увага максимальна, то краще це робити вдень. І по розміру відео пам'ятаємо, що люди, які навчалися на журфаках традиційних і люблять традиційне відео, вони фанати 16:9. І ніколи вам не вдасться їх переконати, що зараз прийшов час вертикальних відео. Але теж треба вміти перевчатись. Тому що світ зараз становиться вертикальним. Люди дивляться на світ через смартфон. Молоді люди, вони взагалі не знають, що телефон можна тримати горизонтально. Все тримається вертикально. Вони знімають ролики, роблять картинки вертикально. Навіть Netflix знімає фільми нові, серіали в вертикальному форматі. Тому, коли ви хочете бути вище в стрічках новин, коли ви хочете бути в тренді, коли ви хочете бути успішними, особливо на нових платформах, робіть вертикальні речі. Горизонтальне відео краще на YouTube, відеоролики. Цей контент, який дивляться на екранах великих чи на телевізорах. Все, що на смартфонах, а більшість контенту для смартфонів робиться, нехай буде чи вертикальне, чи квадрат. Найбільш оптимальний формат зараз, на сьогоднішній день, це 4:5. Ну і по програмках, так, я думаю, що тут є програми безплатні, є програми платні. Найважливіше тут це планувальники. Buffer, SMM Planner, Later, якому теж належить LinkedIn Bio. Це інструмент з посилань з Інстаграму. Ви можете в понеділок запланувати на цілий тиждень якийсь evergreen контент чи контент довгого хвоста, який збирає хвостом не одразу, а через якийсь час. А потім просто вже хайпити на актуальних темах, коли там дуже якісь срочні новини з'являються. Але планувальники вам допомагають розгрузити свій робочий день. Інструмент Live Reacting, який там на версії знаходиться, він дозволяє робити лайвстріми, де люди можуть вживую взаємодіяти. Ви робите квіз
вікторину для людей. Вони відповідають в коментарях і відразу на екрані з'являється ім'я переможців. Суперкласний інструмент, коли вам треба оживити аудиторію в п'ятницю ввечері. Розробимо квиз про вибори на Україні або про новий уряд, про людей нового уряду, наприклад. І для людей це прикольно, це залучення. Вони відчувають себе, по-перше, розваженими, бо прикольно, це весело. А по-друге, ви їх навчаєте. Це теж освіта. Це називається edutainment. Тому Live Reaction дуже класний інструмент для таких речей. Давайте я так візьму якесь питання. Так, дякую за вебінар, багато корисної інформації. Наскільки велике значення має постійна підтримка рекламою у Фейсбуці? Як воно впливає на органічне схоплення? Світлана Шкурай питається. Підтримка має значення, коли у вас є на це бюджет. Коли у вас група від 10 до 50 тисяч підписників, я би втрачав на рекламу в Фейсбуці не більше за $300-500. Але щоб це було стабільно. Пам'ятаємо, що реклама в Фейсбуці – це біржа. І коли всі дають рекламу, одночасно реклама становиться дорожчою. Коли у вас, наприклад, у вихідні і мало хто дає рекламу з ваших потенційних конкурентів на цю саму групу, реклама становиться дешевше. Тому дивитесь, коли ви бачите, що реклама становиться дорожчою, кожний клік, кожний перехід, зупиняйте рекламу. Теж можна трошки підманути систему і поставити на 30 днів, дати більшу суму на рекламний пост, тоді ваш Фейсбук підніме в рейтингу, а потім за пару днів зупинити цю рекламу. Але декілька днів ви будете завжди в самому версі рекламної площі. Тому що після кожного 3-4 поста рекламний пост з'являється. Що скажете о сеті Pinterest? Буде розвиття для СМІ? Pinterest дуже класна мережа, і вона мала фантастичний потенціал. Але я думаю, що вона обстрелила, коли б її купив якийсь гігант. Чи Google, чи Facebook, чи Amazon. Pinterest, навіть 3-4 роки тому були сторінки у «Голосу Америки», Радіо Свобода і Аль-Хурра на Пінтересті. Були сторінки, де були мільйони підписантів на мовленню для Близького Сходу. І там постили політичні промови, конференції, економічні форуми, і там це все йшло. Платформа була створена і для домохазяїк офіційно, але стала платформою для всіх медіа. Але Pinterest не зміг масштабуватись. Вони не зробили різномовні версії. На Східній Європі Pinterest не перейшов межу в 3-5% користувачів, і він потрошку заступає. Тому що люди більше часу проводять в своїх улюблених платформах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоку, і менше в платформах другорядних. Але це не значить, що у Pinterest немає другого шансу. 300-500 за який період реклами? На місяць. Я би радив $300-500 на місяць, але коли у вас кампанія дуже важлива, швидка, чи коли ви займаєтесь політикою, вам треба політичну рекламу робити, то ви достосуйте бюджет до ваших потреб і до ваших можливостей. Але пам'ятайте, коли ви починаєте втрачати більше грошей, Facebook-кабінет буде чекати більших інвестицій від вас. Тому що він бачить, що у вас є бюджети, а потім, коли ви зупиняєте бюджет, чекайте провалу в ваших статистиках органічного охоплення. Деякий час, може тиждень, 2-3, охоплення буде набагато меншим, ніж під час реклами. І пам'ятаємо, що треба постійно людей оживляти. Люди, які не дивляться там декілька днів, не бачать ваших постів, і для їх треба робити якісь картинки вірусні. І не бійтесь постити баяни, до прикладу, тому що коли це баяни для вас, це не значить, що це баяни для інших. Бо є контенти трьох типів для соцмереж. Перший тип – це контент віральний, який набирає дуже швидко протягом 1-2 днів, і на завтра вже ніхто про його не пам'ятає. Є контент evergreen, це контент, то, що ми називаємо баянами, що можна постати 50 разів на рік, і кожного разу він буде збирати 1000 лайків. І є контент long-tailed content.
контент довгого хвоста. Це який набирає багато на початку, але не так, як віральне, а потім хвостом підбирає ще більше. Це, як правило, контент, до прикладу, якісь експлейнери про політичні події. Або коронавірус. Ідеально, щоб робити контент довгого хвоста. Як застерегтися? Громадське ТВ зробило класний ролик, як мити руки. І я дивлюсь, це і не evergreen, це скоріше контент довгого хвоста, тому що він збирає протягом деякогось періоду часу, з'являється в стрічці. Все, що людям допомагає в якихось там битових проблемах, в якихось там справах економічних, фінансових, все класна ідея. Є зараз такий тренд solutions journalism. Журналістика, яка відповідає на питання і підказує людям, як жити, як працювати, як бути кращими, більш ефективнішими. Все повинно допомагати. Тому, коли ви можете щось таке робити, то старайтесь це робити. Повторите ресурс для создания інстамасок. Це Spark AR. Spark Augmented Reality. Інструмент, можете з ним погратися. Яка, на вашу думку, найкраща соціальна мережа для просування подкастів? Подкасти – це новий світ. Я б сказав, подкасти – це як TikTok для дорослих. Тому що він нішевий, подкасти нішеві. В деяких країнах подкасти стрелили. Дуже класно пішли. В Америці, до прикладу, подкасти – це топ-топ-топ. Всі роблять подкасти. Деякі фірми мають по 5, 10, 20 подкастів. А в деяких країнах вони набрали якусь таку групу фанатів, 1-2% аудиторії і більш не ростуть. І сказати точно, рекомендувати вам інвестувати в подкасти я не буду. Тому що я не знаю, чи, наприклад, в Україні вони стануть таким мейнстрімом. Був час, коли всі хотіли робити подкасти, але ми бачимо, що до якоїсь межі. А після цієї межі росту подкастів вже не було. І це зв'язано теж з тим, що немає як їх рекламувати. Подкасти складно рекламувати, телеграм-канали складно рекламувати, TikTok складно рекламувати. Єдина можливість – це будувати інфраструктуру. Коли ви входите в подкасти, ви робите не один подкаст, а відразу 3-5 серій подкастів на різні теми. І піарте на одному подкасті інший, на тому третій подкаст. І тоді буде створювати така група фанатів, вони будуть мігрувати поміж подкастами, і буде тоді екосистема розповсюдження, піару, ну і теж фанатів, які будуть вам допомагати розповсюджувати. І так само на Телеграмі, коли ви хочете вийти з новим проєктом, зробити мережу. Може бути, вам варто підключити партнерів з інших медіа, які будуть шерити ваш контент, ви будете стало, постійно шерити їх контент. Тільки так можна розкрутитись, тому що Facebook постити лінки на зовнішній контент, подкасти чи телеграми вам ніхто не дасть, він нічого не буде збирати. Facebook не любить Telegram так само, як і не любить YouTube. Стрім на нужний момент. Добре, я думаю, що я відповів. Є ли отличие інфлюенсера від лідера мнений? Інфлюенсер – це якби таке новотвор, так? Це таке нове модне слово, яким визначають всіх. Тому що так насправді і політики, і якісь там публічні люди теж якби інфлюенсери. Тому краще казати диджитал-інфлюенсери. Люди, які зробили собі авторитет і збудували аудиторію, популярність на соцмережах, на цифрових платформах. Інфлюенсерами називають блогерів, відеоблогерів, ютуберів, популярних фігур, популярних коментаторів. Є інфлюенсери, які взагалі не роблять контенту, а тільки коментують. А їх коментарі настільки популярні, що у їх самих там є багата аудиторія, і вони в стрічках коментарів завжди на самому версі. Це особливо на Ютубі. Але знову, коли казати про Ютуб, пам'ятаємо, що Ютуб теж не любить великих каналів. Ютуб любить мікроінфлюенсерів і мезоінфлюенсерів, середніх інфлюенсерів. Ніж більше у вас аудиторія, тим складніше її керувати. Ніж більше аудиторія, тим складніше вибрати тему, контент, щоб всім подобалося. Тому що, як в Білорусі, я завжди приклад приводжу, в Білорусі є тільки одна тема, якою всі цікавляться – це Лукашенка. Коли це не Лукашенка, так, то завжди набирає або менше лайків,
або полові це не цікаво. Коли ти запостиш Лукашенку, цікаво всім. Тому краще замість того, щоб будувати велику багатомільйонну аудиторію людей, яких нічого не пов'язує, краще збудувати 3-5 каналів, у яких є якийсь концепт. Тут більш політичний, тут більш софт, тут подкасти, тут якась аналітика чи музика. Дякую вам дуже. Я думаю, що ми зараз будемо завершувати. Я хотів би подякувати за участь всім учасникам нашого вебінару. Ще раз вибачте, що не отрималося зібрати вас в iHub. Це не останній раз. Я думаю, що за пару місяців обов'язково зберемось вживую і поговоримо не годину, а 2-3 години, як і планувалось, з деталями, з прикладами, з практикою. Я навіть підготував вправи. Я хотів би подякувати ще раз American House за цю фантастичну можливість зробити цей захід онлайн. Теж моїм колегам з Digital Communication Network приєднайтесь до нашої Facebook-групи, до нашого Instagram-каналу. Ми зараз збираємо заявки на обмін в США. Ми привозимо фанатів диджитал технологій в Америку на місяць, коли коронавірус нічого нам не зіпсує. То в червні група людей поїде в Америку, а восені буде спеціальний набор, де буде теж Україна включена. Ми проводимо теж багато івентів, зв'язаних з цифровою комунікацією, соцмережами. Слідкуйте. І давайте будемо на зв'язку. Теж велике дякую Радіо Свобода, дякую моїм колегам з Агентства по глобальних медіа США, де я працюю, і організації ДЕСПРО, яка підтримує децентралізацію в Україні. На зв'язку. Всього вам найкращого і до побачення.